Вони в черговий раз у малечі з дитячого будинку зі спеціалізованих садків гематологічного відділення обласної лікарні. Від останньої зустрічі змінилося хіба що вбрання дитячо-розважального центру міста розваг. Все віщує про початок різдвяно-новорічних свят, які відкриває День Святого Миколая. Відтак зустріч за традицією починається з молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Малеча старанно загадує бажання і просить чудотворця, аби здійснилося. Я вірю в Миколая. Я вірю, що він мене почує. Вони чекають Дня Святого Миколая більше, ніж Нового року. Бо тут не тільки подарунки, тут мрія, яка за допомогою Сили Небесної має обов'язково здійснитися. Шестирічний Андрійко, як і всі діти, бажав собі подарунків, але про найзаповітніше спочатку замовчує. Загадав. Що? Не розкажу. Да? Щоб збулося? Але за секунду все-таки зізнається. Я просив не повертатися в лікарню. Після всього пережитого їм, звісно, хочеться як-то, щоб воно ушло куди-то на задній план і не вспоминалось більше, тому що у них навіть ігри більше в лікарню, щось таке. А тут таке от світле, що має бути в житті кожного дитина. Тим більше в такий день, коли небеса розкриваються, і великий угодник Божий Миколай чує кожного та, головне, дає можливість почути власне серце. Творіть добро. Нести людям мир, нести людям сострадание. Так нуждаемся мы всем в этом сострадании, особенно в наше время, когда сколько ожесточенных сердец. Приятно очень, что снова же мы снова и снова в этом месте у Валентины Владимировны. И очень приятно, что она действительно подражает делам святого угодника Божия Николая, в делах от милосердия, любви. Весело, гамірно і з абсолютним відчуттям щастя. Це той незабутній присмак дитинства, який залишиться на все життя. Я хочу вклонитись низько-низько керівнику цього закладу. По-перше, це не вперше, що вона сюди запрошує. І взагалі, що є такі люди, займаються меценатством таким, щирим меценатством. Директорка дитячого розважального центру міста розваг Валентина Маркевич говорить, немає більшого щастя, ніж бачити очі дітей, які сповнені радості. Ця малеча мала у своєму житті чимало непростих ситуацій. Іноді нестерпного болю і морального, і фізичного. Але ось він – сплеск позитиву і надія, що все буде добре. Обов'язково їх бажання повинні сповнитися, тому що у нас дуже багато хороших людей, які сповняють їх бажання. Наш фонд не може существувати один. У нас є друзі, які нам допомагають. І, звісно ж, я благодарна всім, хто відкликнувся сьогодні і підтримав проведення нашого мероприятия. Кожен із нас може творити чудеса. Тому будемо молитися Богу о здоров'ї цих дітей, і будемо молитися Богу о тому, щоб діти, які сьогодні к нам прийшли, знайшли сім'ї. І, звісно ж, виконання всіх бажань. Дід Мороз і Снігуренька запрошують малечу у казкову подорож. Стартують із пісень, віршів і танців. Талантам відповідна нагорода. Але на те і свято подарунки отримали всі діти без виключення. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ.